Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Переміна погоди, перебування у громадському транспорті та адаптація дітей часто призводять до того, що діти починають хворіти простудними захворюваннями. Як же вберегтись та що порадити батькам разом з дітьми? Зараз про це будемо говорити з гостею, яка прийшла до нашої студії. Це Ольга Забуцька, виконуюча обов'язки завідувачки відділенням високоспеціалізованої педіатричної допомоги. Отож, пані Олю, ми сьогодні з вами розкажемо і, можливо, дамо рекомендації для тих батьків, які відправили у дитячі колективи своїх дітей. Тому що дитячий колектив, особливо після літа, він переповнений дітьми, потрапляють туди неадаптовані діти і, звісно ж, починають хворіти. Що робити? Осінь – це не тільки пора, золота пора, пора бабине літо, а це і період, коли підвищується рівень застудних захворювань. І в першу чергу це пов'язано тим, що після канікул школярі, студенти повертаються в закриті колективи. Перебування в закритих колективах – це завжди ризик розповсюдження інфекції. Яскравим прикладом до цього є пандемія COVID-19. Після того, як були вжиті сурові карантинні обмеження, вдалося не тільки знизити розповсюдження коронавірусної інфекції, а й в рази знизилась захворюваність гострими застудними захворюваннями. Також восени погіршуються погодні умови, знижується температура навколишнього середовища, значні добові коливання температури, починається сезон дощів, вітрів, великий ризик переохолодження і, як наслідок, ризик захворіти. Також змінюється режим харчування. Осінь, знаєте, пані Олі, справді осінь же на дворі, так? Скільки продуктів, стільки всього виросло. За літо ми отримали опірність організму, ми були на свіжому повітрі більше, все одно їздили люди у відпустку, можливо, хтось відправляв дітей до бабусів, до дідусів. Тобто, повинні би таки набратися сил. А виходить, що ми трохи не адаптовані, так? Чому хвороби? Ну, окрім того, що ви сказали, що окрім ми того, ж сильні. Саме перше – це перебування в закритих колективах, це зміна харчування, це хронічне перевантаження, стреси, недосипання. Чому-то здається, що хронічне перевантаження і стреси – це більше стосується дорослих. Але давайте подивимося на розпорядок дня сучасного школяра. Я навіть не беру випускника. Це заняття на уроках, потім додаткові заняття з репетиторами, потім діти... Ну, можливо, ще на гуртки хтось ходить. На гуртки, інколи на спортивні гуртки, інколи цих секцій спортивних дитина від 3 до 5 відвідує, потім дитина повертається додому, вчить уроки, і інколи достатньо часто це закінчується і о 8, і о 9 годині вечора. З'являється вільний час, руки тягнуться до гаджета, до комп'ютера, дуже часто засиджується допізна, і як наслідок ми маємо ще й до хронічного перевантаження недосипання. І так з дня в день, з тижня на тиждень, з місяця на місяць. І все це вкупі, і перебування в колективах, і стреси хронічні, і перевтома, і зміна погодних умов, і зміна харчування приводить до того, що ми і діти починаємо хворіти. Ну так, звичайно. Ось така насичена осінь. Справді, пані Олю, справді, коли ви почали вже розповідати і всі пригадують, мабуть, своє постійне життя ось в цієї пори, то, звичайно, ми всі розуміємо, що навантажень достатньо. І, можливо, треба трошки розгрузити дитину і не дати їй можливість, не дивитись на те, що вона може десь відстане. Нехай набереться сил спочатку, так, щоб вона була здоровішою. А вже можна на
надолужити, можливо, потрошки давати якусь інформацію, можливо, давати фізичне навантаження не так, щоб вона впала, а нехай набирається сил, так, звісно, так, нехай звісно. Відпочиває, нехай буде час для цього, і трошки раніше тоді буде лягати спати, тому що це теж важливо, висипатися і прокидатися на свіжу голову, і, можливо, тоді можна щось довчити зранку чи повторити, і це теж важливо, тому що прокидатися пізно, стреси також, запізнення, і все це впливає на здоров'я і нас, і наших дітей. Так, так, треба не забувати, що батьки також учасники цього великого процесу. Справді, зараз діти звертаються, мабуть, з різними захворюваннями. З якими найчастіше? Який відсоток дітей взагалі зараз звертається до вас? Я працюю у відділенні педіатричному, тому, на жаль, ми не беремо дітей з гострими інфекційними захворюваннями. Так, ну, тобто педіатричне відділення, воно займається просто соматичною педіатрією, так? Да. Ті гострі захворювання, вони підлягають під інші відділення, де справді приймають людей з дітей з такими проблемами. А тут до вас приходять здорові, які обстежуються, так? Це хронічна патологія. І ви намагаєтесь, ну, або хронічна патологія, яку ви підтримуєте і увесь час проводите під вашим наглядом, так, для того, щоб діти були здоровішими. Да. Ну, як у вашому відділку, чи діти, ось ті, яких ви супроводжуєте, хворіють частіше, адже вони мають вже хронічні захворювання? Чи ви їх готуєте до того? Стали хворіти частіше, тому що, як правило, провокуючим фактором до загострення хронічних захворювань є вірусна інфекція. Угу. Гострі вірусні. І діти хворіють гострими вірусними інфекціями. В основному це верхні дихальні шляхи. Це захворювання носа, горла, вух, тобто ринит, фарингіт, угу. Отит, ларингіт, трахеїт, бронхіт. Це окрім тієї хронічної патології, так, яка в них є. От вони, мабуть, дуже важко переносять різні і простудні захворювання, так, тому що вже є проблеми з організмом. Да. Як тоді, якщо, наприклад, це буде ситуація з ковідом, як діти взагалі переносять ось цей вірус? Як буде от зараз грип? Це ж все одно ми чекаємо, що це все буде. Так? Як їм жити з подвійними такими проблемами з організмом? В началі пандемії COVID-19 діти, як правило, переносили ковідну інфекцію в легкій формі, а навіть безсимптомно. Але остання третя хвиля ковідної інфекції, інфекціоністи говорять, що значно збільшився відсоток дітей, які госпіталізуються з пневмоніями і які протікають набагато складніше, ніж раніше. Захворюваності на грип зараз немає такого сплеску. Як правило, це трошечки туди пізніше, друга половина осені, початок зими. Ну так, ну дітям щеплення ще ж, мабуть, не можна від цих таких складних наслідків. Я маю на увазі грип та ковід. Їм не рекомендовано, так? Ви маєте на увазі робити взагалі щеплення? Взагалі, діти? Так. Ну, взагалі а ось особливо тим, які мають хронічні патології. Навпаки, таким дітям показана додаткова вакцинація. І проти грипу, яку, як правило, починають уже в середині осені, по ковідній інфекції. На зараз вакцинація здоровим дітям дозволена з 18 років, вакцинація менше 18 років, при умові, що ми передбачаємо по наявності хронічного захворювання, передбачаємо тяжкий перебіг ковідної інфекції або з ускладненнями. Тоді колегіально вирішується питання про вакцинацію дітей, такої дитини від ковідної інфекції. Але основна маса дітей вакцинується вже після 18 років. Угу. Ну, тобто, якщо є потреба, можуть розглянути і такий випадок ще до 18 років. Так? Да. Чи були такі випадки у вашій практиці, от на вашому прикладі?
Поки ще не було такого, так? Але ну, ви знаєте, що це можливо, так? Ну, це повинні звертатись батьки більше, мабуть, і турбуватися. Чи ви можете рекомендувати? Першу чергу повинні наголошувати на необхідності вакцинації проти грипу. Це педіатр, який спостерігає, це обов'язково сімейний лікар, а також той профільний вузький спеціаліст, який веде дитину. І обов'язково потрібно говорити батькам, що така вакцинація їхнім дітям з хронічною патологією не протипоказана, а наоборот показана. Зараз взагалі дітей з хронічними патологіями от нашої області, їх багато в порівнянні, наприклад, з минулими роками, там, з позаминулими, ну, може взяти там за 5 років ось таку статистику. На ваш погляд, чи збільшується патологія? Нема такої тенденції до збільшення хронічної патології. А які переважно хронічні захворювання зараз турбують мешканців нашої області? Дітей, я маю на увазі. Це хронічні захворювання органів дихання. В першу чергу це алергічні захворювання, це бронхіальна астма, це алергічний риніт. Також хронічна патологія шлунково-кишкового тракту, гастрити, дискінезії жовчевиводящих шляхів. В основному це органи дихання і хронічна патологія шлунково-кишкового тракту. Чи потім ці проблеми стають легшими з часом, бо кажуть, от дитина може перерости. І багато батьків таки покладають надію на те, що можливо там, в підлітковому віці чи там, після 10 років вже вони побачать зміни, і зміни можуть бути в кращий бік. Чи таке є у вас і серед ваших колег? Якщо брати алергію, то найбільш часто батьки з дітей, які хворіють алергічними захворюваннями, задають питання, чи переросте дитина. Ну, як правило, ця алергічна настороженість, вона залишається на все життя. І, як правило, буває ремісія, але щоб зовсім дитина вилікувалась від алергії – ні. А гастропатологія, як правило, зменшується. Трошки можна послідкувати і харчуванням, виправити ситуацію, десь, можливо, там підлікуватися, так, але розуміти, що, можливо, станеться таке диво, і дитина переросте і буде краще себе почувати. Да. Так, хочеться, щоб було менше все ж дітей, які потрапляли би до таких відділень, справді, в яких є такі серйозні хронічні патології. Але ж ми живемо в такій області, що маємо екологічну проблему і маємо достатню кількість населення, і ми розуміємо, що така ситуація з хворобами, вона є на сьогодні. Треба просто себе підтримувати. Ну от якраз про це хотілося б сьогодні дізнатися, запитати у вас, якими ж методами ви керуєтеся, що рекомендуєте дітям, що рекомендуєте батькам. Можливо, зараз є вітамінні чаї, які допоможуть кожного дня там себе трошки підкріпити. Ну, розчарую, якщо скажу, що насправді такої золотої пігулки, яка б гарантувала 100% захист від інфекційних захворювань, не існує. Єдиний доведений метод профілактики – це вакцинація. Тому перше, що я рекомендую, це обов'язкова вакцинація за календарем щеплень, плюс додаткова вакцинація проти пневмокока, менінгокока – щорічно проти грипу. Це обов'язкове дотримання режиму праці і відпочинку, профілактика хронічної перевтоми, стресів, недосипання. Це правильне харчування, це достатня фізична активність, особливо активні рухи, спорт на свіжому повітрі, загартовування. Якщо вже трапило, що дитина захворіла, то не давати їй ліки і відправляти в школу, а залишити таку дитину вдома, щоб припинити розповсюдження цієї вірусної інфекції. Ну, звичайно, зараз вже в час, коли ми пережили пандемію і ковід, то батьки вже так не поступають, а стараються дитину вилікувати і залишити вдома. Тому що зараз усі є методи онлайн навчання, і якщо чогось дитина не знала, наприклад, то можна дізнатися і переписуючись з вчителями, так, і маючи доступ
доступ до будь-якої інформації. Да. Це дуже добре, так? Ми вже тепер маємо вихід із ситуації. Але якщо, наприклад, дитина абсолютно здорова, так? А якщо вона набралася сил за літо, якщо вона має гарний імунітет, ну, можливо, вона обійде ось ту проблему вірусну. Як ви думаєте? Можливо, і обійде. Чи це взагалі вірус не вибирає? Чи вірус може причепитися до будь-кого і навіть з сильним імунітетом? Все залежить від вірулентності віруса, від тієї навантажуючої дози. Ризик завжди є. А що тоді, маски носити? Ну, що порадьте, будь ласка, щоб діти знали, як їм поводитись. Носити маску, так, мити постійно руки, спілкуватися лише на відстані. Ну, але якщо вони в школі, якщо вони в такому колективі, де один з одним обнімаються, то ну, як можна тут вберегти? Дотримання гігієни, миття рук, повернулись додому, вмийте обличчя, промийте ніс. І взуття, обов'язково... взуття також, мені здається, це теж дуже важливо. І дотримуйте, і обов'язково вакцинуйтесь. Ну, то все. Якщо ви захворієте, то більш за все, що захворювання буде в більш легкій формі. Угу. Ну, це так, це такі загальні рекомендації, які можуть допомогти нам хоча б якось врятуватися, але ж зараз усі турбуються, і батьки, і дорослі, і тим більше ми очікуємо цієї зими і хочемо максимально підготуватися. Ну, треба все одно свій імунітет, свою систему органів так тримати в належному чині. Що ми сьогодні і довели, про що ми сьогодні і говорили, це обов'язково не мати стресів, мати гарний настрій, їсти правильну здорову їжу, більше бути на свіжому повітрі, звичайно, спокійніше ставитись до усіх обставин життєвих. Вони є, з ними треба боротись, можливо, так, але у спокійній, вільній формі, і тоді будемо легше сприймати навіть ті негаразди, які нас будуть очікувати, і які, можливо, впадуть нам на голову, так? Да. Будемо старатись бути здоровими, і справді дякуємо вам, пані Олю, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це дуже добре, що ми ще раз нагадали батькам та дітям, як потрібно ставитись до свого здоров'я. Хочеться всім побажати міцного здоров'я, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. We'll be right back.